перший наслідок, ну, який ми вже розглядаємо окремо, не будемо вважати наслідком цієї теореми, хоча фактично він теж є її наслідком. Це буде теорема Ойлера. Можливо, ви в школі її вже доводили таким простим способом, і цей спосіб шкільного доведення ви можете знайти у книжці Виноградова «Теорія чисел». Мені ця книжка не подобається, то, ну, як для студентів, для школярів вона чудова, для студентів вона мені не подобається, бо вона не використовує той алгебраїчний апарат, який дуже чудово працює в теорії чисел. І якраз тут і будемо теорему Лагранжа всі її наслідки використовувати по повній програмі. Теорема Ойлера. Теорема Ойлера звучить так. Нехай А ціле, і при цьому А і Н взаємно прості. Тоді А в степені фі від Н конвертне одиниць за модулем А в степені фі від N конвертне одиниць за модулем N. Доведення. Випадок перший. Розглянемо спочатку, доведемо спочатку для такого числа А, яке належить з F. Тобто з А від 0 до N мінус 1. Ну, оскільки за умовою А і N взаємно прості, то А не просто належить з N, а куди вона належить? Zn зі точкою. А належить Zn зі точкою. А тут треба згадати наслідок третій з теореми Лагранжа. Як звучить наслідок третій з теореми Лагранжа? Що будь-який елемент, якщо ми віднесемо до степеня потужності цієї порядку групи, отримуємо одиничку. Отак от прям зразу, за наслідком третій з теореми Лагранжа, випливає, що А в степені φ від n за модулем n дорівнює одиничку. Чому? Перше, в нас операція в цій групі множення за модулем n. Порядок цієї групи, як ми показали, фі від n. І тут ми використали наслідок третій теорему Лагранжа і наслідок другий теорему про Zn зірочку. Отримали ось таку рівність, а це те ж саме, що конвенція А в степені фі від n конвенція одиниць за модулем. Тобто для цього найпростішого випадку ми все довели. Отак працює теорема Лагранжа. Так. Які є питання до цієї теореми? Зрозуміло цей шматок?
робити. Ми, коли взяли таке анор, ми потрапили у рамки випадка теж. Далі. Кожне число Кономер на своєму залишку за модулом N за модулом N. Це зрозуміло? Кожне число мінус залишок відділення буде ділитися. Отже, за властивостями конвергенції. За властивостями конвергенції. А в степені фі від n буде конвергентне ано в степені фі від n за модулем n. Так, у конвергенції можна почленно перемножати. Я візьму оцю конвергенцію і фі від n разів помножу саму на себе. Отримаю зліва а в степені, справа а ну в степені. А тепер, оскільки ось оце конгруентне одиниці за модулем n, так, то за властивістю транзитивності, конгруенції а в степені фі від n теж буде конгруентна одиниця за модулем n. Все, теорема була доведена. Так, які є до неї питання? Якщо немає, то з теореми Ойлера зразу випливає, яка теорема? Яка теорема? Мала теорема того Фірма. Мала теорема Фірма. Якщо P просте, а A будь-яке ціле, то A в степені P конгруентне A за модулем P. Більш того, якщо А і П взаємно прості, то А в степені П мінус 1 конгруентне одиниці за модулем П. Ну, тут і доводити навіть нема чого. Да? Якщо А і П взаємно прості, то оце виконується звідки? Як наслідок теореми Ойлера. Тому що для простого числа фі від P дорівнює P мінус 1. Для простого фі від P дорівнює P мінус 1. Тобто оце наслідок, прямий наслідок теореми Ойлера для часткового випадку, коли N дорівнює P просте. Далі, якщо ми оцю конгруенцію домножимо на A, то ми якраз оцю і отримаємо. А якщо A і P не взаємно прості, що це означає? Це означає, що А ділиться на П. Тоді ліва частина ділиться на П, права частина ділиться на П, і тоді їх різниця також ділиться на П. Тобто ось оце буде виконуватись і коли вони взаємно прості, і коли вони не взаємно прості. А коли вони взаємно прості, то іще буде виконуватись і ось така рівність, і ось така конгруенція. І цю конгруенцію ми будемо користуватися частіше, ніж цю. Тому мені важливіше, щоб ви оце запам'ятали. А те завжди можна звідси вивести. Так. І останнє на сьогодні узагальнена теорема Ойлера і узагальнена функція Ойлера. Зараз запишемо визначення, швиденько доведемо теорему. Хвилин 5 у нас є ще? На прості множники. P1 в степені альфа 1. P2 в степені альфа 2 і так далі. Pk в степені альфа 2.
де в пакеті різні прості. Різні прості. Тоді узагальнена функція ольору, вона ще, здається, має назву Кармайкла, функція Кармайкла. Функція Кармайкла. Виглядає так. Всі від М – це найменше спільне кратне, ось таких, чисел. Фі від P1 в степені альфа-1 і так далі. Фі від PH в степені альфа-1. Так. Ну, на цьому ми зупинимось, тому що для доведення нам потрібні ще деякі властивості функції Ойлера, які ми за той час, який залишились, вже довести не встигнемо.